Так, сьогодні відбудеться о 15-й годині акція під Міністерством освіти. Її оголосили студенти і аспіранти в зв'язку з тим, що Зеленський призначив Шкарлета виконуючим обов'язки міністра освіти. Шкарлет – це корупціонер, плагіатор, це друг Табачника. Він зараз ректор Чернігівського університету. І це таке корупційне болоце, як і більшість вишів України. Ось, Шкарлета поставили не просто так. Їхнє завдання – скасувати хоча б частково ЗНО, повернути корупційні схеми при вступі. Здається, їхній перший план – це скасування ЗНО при вступі магістратури. Також вони хочуть, щоб Шкарлет скасував українізацію шкіл, яка запланована на вересень. Ось. І таким чином вони хочуть повернути знову корупцію у виші. Шкарлета пролобіювала так звана рада ректорів. Це така ректорська мафія, можна сказати, з тих ректорів, які там по 20 років сидять, очолюють виші і розводять там корупцію. От, зараз ця вся мафія збилася разом з Зеленським і призначили Шкарлета виконуючим обов'язки міністра освіти. Цікаво те, що Верховна Рада, навіть Слуги народу побоялися ставити цього корупціонера. Профільний комітет освітній виступив проти Шкарлета. От, і тому в обхід Зеленський поставив його виконуючим обов'язки. От, тому сьогодні студенти, аспіранти і просто небайдужі люди збираються під Міністерством освіти о 15-й годині, щоб висловити незгоду. Приходьте, буде весело. Та, друзі, обов'язково приєднуйтесь. Взагалі сьогодні дуже насичений, можна навіть сказати, перенасичений день.